Зараз на стаціонарі у Глянсько-дільничної лікарні пацієнтів менше, ніж зазвичай. Та бувають періоди, коли місця для всіх хворих не вистачає. Тож пацієнтам доводиться їхати біля 40 кілометрів до районної лікарні за медичною допомогою. Тут у нас мала уголька, велика уголька, Колодно, Бобово, Груники. У нас тут присилку. Кричево, тут усі люди приходять. А що, як сьогодні, та у район іди, а куди? Далеко. Які люди тепер із пенсіями по 1300? Та не дуже годні їздити в Тячево. Тутешні кажуть, добре було б, якби нарешті відкрили нову лікарню, яку будують вже не один рік навпроти старої. Там було б і просторіше, і умови були б значно кращі. Треба б покращити, та треба доробити цю лікарню. Нове здання, там вже не так багато треба, щоб доробити. Легше мені тут, наприклад, прийти сюди, чим йти в район, їхати, і то, ну, та й село таке велике, так добре, щоб була лікарня. У нас тут в малому місті людей дуже багато все лікує. Приходять на капельницю, на денний стаціонар. Ну так, як я попала 2 дні тому назад із тиском серця. Дуже стареньке все вже тут здання. Це ще ми давно-давно все збережемо. Ну ми й сьому раді, що хоча б як так можуть відпробувати. Ну ми дуже хотіли, щоб там у нас лікарню доробили. Будівлю, де зараз лікують пацієнтів, можна по праву вважати місцевою старожилкою. Зводити її почали ще в 1890 році. Першу це була церковна фара, і лише у середині минулого століття тут відкрили дільничну лікарню. За словами медиків, по можливості тут виділяють безкоштовні ліки, проводять маніпуляції згідно призначень лікарів. Більшість проблем все-таки хронічні хвороби, більше проблем декомпенсовані старші люди. Що в нас нема хвороб специфічних. Специфічні хвороби лікуються в спеціалізованих відділеннях, у тому числі і обласні лікарні, районні лікарні, де є спеціалісти по деяких нозологіях. А ми лікуємо або по направленню від спеціаліста з обласної лікарні, або по направленню спеціаліста районної лікарні, але більшість все-таки хронічних людей з хронічними хворобами, які вже лікувалися неодноразово і в районі, і в області. А ось цю будівлю почали зводити на початку 2000-х, однак досі її не відкрили. За кошти обласного та районного бюджету споруду поштукатурили зовні і всередині, замінили вікна та двері, провели електро- та газопостачання, водопровід та водовідведення. Проте з 2013 року фінансування будівельних робіт припинили. Як лікарі, так і пацієнти з нетерпінням чекають, коли нарешті новий заклад запрацює. У новій лікарні медики зможуть надавати послуги вже за новими стандартами. Не то слово, що умови поліпшилися, в нас би було можливості більше. Тому що ми можемо укласти 4 люди в палату, а не 8. Може палата буде ізольована, а не проходна, через палату проходимо в іншу палату, розумієте? Отака умови, як таких, як, ну, зараз, може, років 50 назад то були умови нормальні, але зараз помінялися, в нас зараз стандарти не ті. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра щодо виділення з державного бюджету для Углянської сільської ради кошти у сумі 4 мільйони гривень для завершення будівництва закладу. На запит депутата надійшла відповідь за підписом голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. В документі очільник краю зазначив. Відповідно до резолюції прем'єра, запит в облдержадміністрації розглянули. Джерелом фінансування зазначених робіт можуть бути кошти Державного фонду регіонального розвитку та субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток окремих територій. Формування переліків у програмі проєктів здійснюється Мінрегіонбудом за пропозиціями ОДА. У зв'язку з цим, у разі доведення області у 2017 році фінансування з державного бюджету облдержадміністрацією, надаватимуться пропозиції щодо фінансування інвестиційних проєктів, до яких буде включено завершення будівництва лікарні в селі Угля Тячівського району. І як стало нещодавно відомо, цьогоріч з Державного фонду регіонального розвитку планують виділити 3,5 мільйони гривень на добудову Углянської дільничної лікарні. Ще більше 500 000 обіцяють виділити з місцевого бюджету. Я думаю, що буде 300 тисяч із сільського бюджету, а 200 тисяч допоможе районна рада. Ми би дуже хотіли, щоб цей, розумієте, довгобуд, який вже будується 25 років, на кінець-то, як кажуть, довести до логічного завершення, щоб ці приблизно 20 тисяч чоловік, які будуть обслуговуватися, розумієте, щоб мали доступні нормальні умови для лікування. Всі вертикалі влади
цьому, розумієте, зацікавлені, щоб її на кінець-то запустити у хід. Тож, якщо питання з фінансуванням вирішиться, то з'явиться новий сучасний медзаклад, де місцеві зможуть отримувати якісні медичні послуги.